Збірна України з футболу саме зараз грає свій другий домашній матч у відбірному циклі до Чемпіонату світу 2018 року. Але не у Києві, а у Польщі. Навколо гри було багато інтриг, місце зустрічі кілька разів змінювали. Андрій Ковальський з Кракова про політику навколо футболу. Гра триває просто у ці хвилини. Матч хоч і домашній, але граємо не вдома. Граємо у Польщі, тут, у Кракові, на цьому стадіоні Краковія. Наш спортсуперник – це збірна Косово. І, відповідно, у цю гру втрутилася політика. Річ у тім, що Україна на офіційному рівні не визнає незалежність цієї країни, тому приймати їх на територію України ми не маємо права. Тому граємо в Польщі, в Кракові, як я сказав, на цьому стадіоні Краковія. Щоправда, на власні очі гру побачить лише 1000 фанатів. Польські власті послались на те, що про гру їм повідомили занадто пізно, і вони не мають достатньо вільних поліцейських для охорони порядку. Тому чимало українців, які живуть у Європі і хотіли потрапити на гру, змушені оббивати пороги стадіону. Вони навіть тут склали спеціальний список, щоб у випадку, якщо квитки таки з'являться, отримати змогу купити їх. З самого ранку ми складаємо такий список, щоб це було культурно, офіційно, цивільно була черга. Виїхали вчора вечором, зранку 8 були тут, зайняли чергу до каси. Білетів немає. Скільки буде людей? 1000 чи 999? Більше не буде точно. Ситуація з місцем проведення гри майже детективна. Кілька разів змінювали країну. У Федерації футболу у матчах з Косово було два виходи. Або ігнорувати ці ігри і заробити дві поразки, а також проблеми з FIFA і фактично поховати надії на вихід на чемпіонат світу. Або ж грати на нейтральному полі. І ми вибрали останнє. Були розмови, що зіграємо в Болгарії, але все ж два тижні тому вирішили грати в Кракові. Весь цей час у пресі активно обговорювали, де буде грати збірна. Але на команду це не має вплинути. Ні, ніяк не впливає. Тобто ми готуємося, ми розуміємо важливість цієї гри, ми політику залишаємо в сторону. Нагадаю, Україна з двома очками нині третя у групі А, попереду Хорватія та Ісландія, а свій наступний матч збірна України на чолі з Андрієм Шевченком зіграє вже 12 листопада. В Одесі приймаємо Фінляндію. З Кракова Андрій Ковальський, Олександр Терновий, спеціально для «Фактів тижня».